Нічого, нічого пов'язаного з армією до цього в мене не було. Я математик за освітою. Перший раз зброю я взяв в руки тут. Up into Flex is a 5-week training course for the Ukrainian recruits. До того, як ми почали навчатися, в мене був присутній страх майбутнього, бо люди зазвичай бояться чогось невідомого, що їх чекає. Цей страх залишився в мені, але він сильно зменшився. Many of the people that I've met here today will be in the theater of war in a matter of days. We are doing everything that we can to support Ukrainians on the ground in the theater of war. So far, Up into Flex has trained 17,000 troops. Along with the training, there is a cohort of interpreters. They provide the training teams that link, and without them, we would not be able to deliver this training effectively. Я вже спокійний за себе, я спокійний за своє оточення. Я знаю, що вони навчились тому, що врятує моє життя, що врятує їх життя, сидять там, за що вам дуже вдячний. This is critical investment by the British taxpayer into supporting Ukraine directly, alongside many of the other interventions and support of many people here in Wiltshire and across the country. Генерал Залужний, командуючий наших військ, він в одному інтерв'ю сказав, що починають війни кадрові військові, а закінчують музиканти і вчителі. От музиканти, вчителі, математики, ми вже тут, і я сподіваюся, що ми її закінчимо. Я хотів би сказати слово подяки вам, ну, вам, як Британії загалом, всім платникам податків, всім громадянам Британії за те, що ви нам допомагаєте. Ця допомога, ну, неймовірно, без неї ми б не справились. А з нею ми точно переможемо. Дякую вам.